Якщо у вас є днів 5 вільного часу і ви не знаєте, куди його витратити, завітайте на Поділля. День дороги, і ви вже у Кам'янці-Подільському. Це місто прекрасне як вдень, так і вночі. Тут неймовірні краєвиди, це правда. Посеред міста каньйон, на дні тече річка Смотрич. Парки з фонтанами і лебедями, мости і місточки, своєрідна архітектура, історичні будівлі – все це робить місто дуже атмосферним і затишним. Але задля чого, мабуть, їдуть ці туристи – це заради старої фортеці. Вона заснована ще у 14 столітті. До неї веде замковий або турецький міст. Є гіпотеза, що його будували ще давні римляни. Найбільшу башту замку називають папською або кармелюковою, тому що саме тут, за легендою, колись був ув'язнений подільський герой-розбійник Вустим Кармелюк. Хоча це всього лише вигадка. Лянськуронська, Рожанка та інші – у кожної башти своя назва, своя історія, свої легенди. Кам'янець-Подільський замок називають одним із 7 чудес України. І щоб переконатися у цьому, варто його побачити на власні очі. Thank you.